Він продовжував штурмувати ворожі позиції попри контузію. Микола Домашенко на позивний «Грін» – військовослужбовець 65-ї окремої механізованої бригади. Чоловік брав участь у звільненні Роботиного. Каже, коли поруч із ним розірвалась ворожа міна, дивом вцілів. Це було при першому штурмі. Біля нас упала міна 80-та. Десь мет. Я не знаю, як ми живі залишилися. Це був командир другого взводу, він біля мене стояв. Між нами вона прилетіла. Ну нікого, не осколками, нічого, тільки так, чи там залежало вухо. За понад рік повномасштабної війни на підступах до Роботиного росіяни збудували потужні укріпрайони, каже Грін. Бліндажі там по 3-4 ската було, що 155-й калібр їх не пробував. Це з чого вони їх робили? Дуби вирізали. Дуби вирізали, там десь стояли, прямо посадки різали. Підвози в них були. Вони туди завозили іменно. І там і бетон можуть залити і заїхати машини. Микола розповідає, долучився до лав ЗСУ, коли в його будинок влучила ворожа ракета. Чоловік народився та виріс у селі Верхня Терса Гуляйпільської громади. До повномасштабної війни військового досвіду чоловік не мав, нині працює на кулеметі. Ми як заходили в окопи, то моя була задача прикривати. Поки там продвигається, я йшов четвірки закріпляючим. Аби дійти до нульових позицій та почати штурм, військові долають щонайменше 6 кілометрів пішки, розповідає Грін. Несеш БК з собою і плюс поїсти, води. Тяжко. Коли дощі, це взагалі дуже тяжко. Ну, во-первых, місцевість глиняна. Налипає дуже на ноги. Слизько. А на собі ж несеш дуже багато всього. Чим більше візьмеш БК, тим вероятніше не загинути. Пішки доводиться евакуювати поранених та тіла загиблих побратимів. Адже під'їхати до позиції техніка не може. Усі дороги прострілюються, а у повітрі літають ворожі пташки, розповідає військовий. Це ми з домкомбата виносили. Він був дуже поранений, відірвало ногу. Це ми його евакуювали. Нині в чоловіка дві нагороди – Золотий хрест за звільнення стратегічно важливої ділянки фронту біля Роботиного та Козацький хрест 65-ї бригади. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.